Заява на розшук прийшла до нас із водолікарні. Там пропала пацієнтка. Вона зникла під час прийому ховойно-переливної ванни. До того ж, двері були зачинені зсередини. Куди могла подітись пацієнтка? Бачу, ви вже оформились. Ходімо. Щоб розібратися у цій справі, я вирушила до станції аерації. Де зараз усі пацієнти? Ви впевнені, що ми раніше ніколи не зустрічалися? Вам немає чого боятись. Я не боюсь. А ви любите фільми жахів, інспектори? Так, мені подобається, коли лячно. Отже, ви чхнули між 11 і 12 ранку у вівторок. Це означає... Немає ніякого космосу. Немає і ніколи не було. Я вас знайшла. А не навпаки?